Слава Україні! Вітаємо всіх прихильників спорту. Безперечно, що всі ці дні увага буде прикута до Кореї, де відбуваються 12-ті зимові паралімпійські ігри. І наші спортсмени підтверджують те, що вони поїхали до Кореї здобувати перемоги. Перший день подарував Україні 5 нагород. В другий день ми завоювали одну нагороду, але таку потрібну – золоту. Вона дуже важлива, адже мало хто вірив, що це може відбутися у чоловічій гонці. Ну і сьогодні для того, щоб поговорити про перипетії саме цього дня, поговорити про те, що вже відбулося, що має відбутися на Паралімпійських іграх, ми запросили до нашої студії чотириразову паралімпійську чемпіонку, учасницю двох паралімпіад Олександру Кононову. Саша, вітаю тебе в нашій студії. Вітаю вас також. Олександра Кононова – одна з найтитулованіших українських спортсменок. Почала займатися лижним спортом у 12 років, а вже в 19 поїхала на свою першу паралімпіаду у Ванкувер. І там приголомшила світ своїми виступами, здобувши 2 золота та срібло у лижних гонках і ще одне золото у біатлоні. За 4 роки у Сочі Олександра знову тріумфувала у біатлоні на своїй вже коронній дистанції 12,5 кілометрів і здобула ще одне срібло. Не змогла взяти участь у Паралімпіаді 2018 через хворобу. Емоції б'ють через край. Ви завжди така емоційна, коли здобуваєте перемоги? Та навіть зараз, дивлячись на ці відеоролики, так. Зразу подривається все всередині, хочеться вставати, бігти, виступати. На попередній Олімпіаді ми завоювали в Сочі 25 нагород, до цього у Ванкувері у нас було 19. От відчувається такий прогрес. По перших днях Паралімпійських ігор, чи можна сказати, що Україна замахнеться на вище? І, наприклад, вже цей рекорд у 25 нагород ми поб'ємо ще на цих Паралімпійських іграх? Я уверена в тому, що рекорд буде побитий. Ну, це я уверена в цьому, тому що я знаю свою команду, вони їхали туди налаштовані на дуже високі результати і на постійно високі результати. І я думаю, що в общому зачеті буде дуже хороший результат. А згадуючи перший день, от кого б ви могли відзначити із наших спортсменів-паралімпійців, хто вас, наприклад, приємно здивував? А хто підтвердив свій клас? Лук'яненко Віталій. Він мене дуже сильно здивував, я за нього дуже рада, це мій кум, я його люблю. Він провів класну гонку, до останнього я не думала, що він виграє цю гонку, тому що вони з білорусом боролись. Ну, коли білорус дотримався хиби однієї, то тоді я вже злетіла з кроваті і все, і вже кричала, давай тільки до перемоги. І коли він пересік фінішну лінію переможцем, то це було дуже здорово. Йому вже 49 років, він вже якби не мальчик в цьому спорті, він вже дуже опитний спортсмен, на якого всі рівняються, і також я прислуховуюсь дуже до багато його порад. Тому з тим, що він був на відпустці, на довгій, і коли ми дзвонилися з ним, то він говорив, напевно, я вже не повернуся. Ну, все-таки жага до оцьої от медалі золотої, до оцих от емоцій, напевно, вона його переконала в тому, що він повинен ще бути в команді, в спорті, тому що ще він може боротися за золото і не тільки. От ви знаєте, в відеозверненні, в відеосюжеті, якраз до нашої програми, Валерій Сушкевич сказав про те, так, 5 нагород – це дуже чудово, але він сказав, могли трішечки краще. Ось завжди Валерій Михайлович так налаштовує спортсменів на те, щоб вони тільки за перемогу боролись? Настрої тут і спортсменів також. Так, могло би бути більше медалей. Я от за Юлю Батінкову Бауман дуже хвилювалася, тому що вона з першого кола, з другого кола йшла лідером після першої стрільби. І я так сижу і думаю, боже, ну не ось вже її золото, те, до якого вона йшла так довго. Ну, на жаль, вона хибу зробила і не змогла поборотися за цю медаль. Ну, нічого, я вірю в те, що вона обов'язково до кінця Паралімпіади візьме не тільки золото, а й комплект, як це 100%.
Ну а сьогодні наші спортсмени брали участь лише в одній лижній гонці, сидячи серед чоловіків. Україну представляли Максим Яровий і Тарас Радь. І ось ми вже говорили і перед програмою, і з фахівцями говорили, що мало хто вірив в Максима Ярового, але він подарував цю перемогу і собі, і Україні. І давайте подивимось, знову станемо свідками цієї гонки. 6 промахів і 10-те місце у біатлоні на 7,5 кілометрів. З таким негативним бекграундом Максим Яровий підходив до старту на 15-кілометрових лижних перегонах. Дистанція, в якій він є чинним чемпіоном світу. Трошки вона мене підкосила, зі стрільбою не пішло, але я розізлився. Я взяв себе в руки. Я вчора, коли розмовляв з Максом, він мені сказав, я дуже боюсь цієї гонки. Тобто вчора на спринті він був дуже-дуже схвильований. І казав, що дуже боюсь і стрільби, і взагалі. І потім було реалії. 6 промахів в 2 сетах. Перший він 2 стратив, і другий він 4. Тобто він вчора був дійсно в стресовому стані. І, в принципі, вчора міг також показати. Яровий стартував останнім. Це дало йому невеличку перевагу. Максим знав про результати суперників на контрольних пунктах. І, виходячи з цього, міг розраховувати власні сили. Половину дистанції він тримався у тіні. Натомість лідером весь цей час був китаєць Жень Пень. На перше місце наш спортсмен вийшов після 9 кілометрів. Партнери та вболівальники Ярового затамували подих. Чи зможе Максим втримати лідерство? Тут є страшні підйоми. І коли ми їхали сюди, ще за рік до початку Паралімпіади, всі сказали, це не траса Макса. Він тут не візьме золото. Сумніви миколаївський лижник розвіював стрімко. На кожному наступному контрольному пункті Яровий лише збільшував відрив. Перед фінішем українця найкращий час доволі довго отримував американець Деніел Кносен. Але сумнівів у перемозі Максима вже не було. Іван, мені здавалося, але на кожному кругу вроді мою фамілію кричали. Мені, а може здавалося, бо ну це дуже мене. Так, і це мене так завело, і я дуже старався. З урахуванням ступеня ушкодження, який враховується у результатах, Яровий привіз конкурентам 43 секунди переваги. Після 2 срібних медалей та 1 бронзи на Сочі 2014 Максим добився жаданого золота Паралімпіади. 8 років йшов до цієї золотої нагороди Максим. І ось, незважаючи на те, я хочу ще раз нагадати, що у Максима 10-й, найважчий клас враження. Ось лише 2 спортсмени були на цій дистанції з таким враженням. Це Максим і китайський спортсмен. І все-таки Максим довів, що він, незважаючи на це, бореться за перемогу і перемагає. Ну, вже навіть по цьому ролику видно, що на старті він вже стояв сконцентрований повністю. Він був готовий на цю трасу. Я маю на увазі готовий на сьогоднішній день. При розмінці, після вчорашньої гонки, я 100% впевнена, що він настроївся як на останній. Як от на останній старт на цій Паралімпіаді. Я не знаю, навіть по ньому видно, по його движенням, по його лицю. І по тому, як він включився в роботу, 100% їхав тільки на золото. А от скажіть, як відбувається? От у вас були такі випадки, коли ось таке перевтілення? Сьогодні невдала гонка, 6 промахів. Навіть він впав, і це показували багато камер от, на цій біатлоні і гонці. Ну а на наступний день ми побачили зовсім іншого Максима. Ну, біатлон – це така, це класний вид спорту. Він дуже інтересний. І тут, знаєте, як уже... Як ти сам емоції, як ти совладаєш зі своїми емоціями? Вміть, то ми все вміємо. Ми до цього йдемо, ми дуже багато тренуємося. Ми знаємо, як правильно стріляти, ми знаємо, як правильно підходити, як правильно тримати ствол. Ну, ми готуємося до цього. Но коли підходить соревнування, а соревнування такого рівня, паралімпійські ігри, це соревнування, до якого спортсмен йде. І не 4 роки, а може і всю життя. І тут, як ти вже совладаєш з головою, з емоціями. І тому, може, чуть-чуть вчора перехвилювався. Перший старт. Ну, це буває з усіма. І його падіння вчорашнє, я думаю, що йому ще більше злості додало.
я не знаю, я в ньому так сьогодні була уверена і, напевно, все помогло і вчора, і всі 8 років, і все воно зійшлося докупи, і я дуже задоволена, що він сьогодні виграв. Ну і наскільки мені говорили фахівці, що ми можемо ще на Максима розраховувати якраз на лижний спринт. От тут він є також претендентом на перемогу. Ну тут він должен бути на спринті, на этом просто королем. Я просто знаю Макса. Він любить спринт, тому що він такий взривний парень, класний, веселий. І багато тренувався до цього. І спринт – це теж специфічна гонка, це не кожному вона йде. І не кожен може її виграти, але Макс доказав уже неоднократно і за 8 цих років також, що він є одним із найкращих спринтерів. Тому я впевнена, що медаль буде, а якого гатунку, поки місць не скажу, не хочу наврочити. Саша, ну і давайте послухаємо вже враження самого Максима Ярового відразу по завершенні гонки. К душі взрив, отут прям полум'я. Ще досі я не можу, немає слів навіть. Я дуже задоволений. Це моє перше золото за 8 років. Мене переповнює відчуття радості. Я думав, останній круг натяжкий був, я в підйомі трошки завис. Але було 30 секунд, я думав трошки, секунд 10 може злив, а казалось, ще й 43 секунди додав. Я виграв, дуже щасливий. Україна! Кому присвятиш свою нагороду? Батькам, всій Україні, тренерам, всі, хто допомагав. Лижі дуже добре зробили наші тренера. Гайди, всі дуже молодці. Всім великий привіт, всім, хто мене знає. Хочу один привіт передати Санечці Кононовій. Санечка, наступна паралімпіада твоя. Виздоровлюй, здоров'я тобі. Ми з тобою, ти з нами. Що можна ще сказати? Аж емоції в мене такі. Звичайно, хочеться бути там, але, Саша, потрібно трішки набратися терпіння і обов'язково. Я вірю в те, що ми побачимо вас на п'єдесталі, і не просто на п'єдесталі, ви будете першою. Ну і тепер хочеться про нашого дебютанта поговорити, про Тараса Радя. Це його другий старт на Паралімпіаді, 7-е місце у підсумку в сьогоднішній гонці. Ну а в перший день ігор він був 4-м у біатлонній гонці. Що скажете про його виступ? Хлопцю лише 18 років, ну але вже це досягнення, що він не просто приїхав на Паралімпіаду, він змагається за нагороди. Тарас Радь дуже перспективний парень. Молодий, перспективний. В його запасі вже є золото чемпіонату світу. Золото в нього є і на етапах Кубка світу. Паралімпіада – це не цей рівень, це рівень вищий. І тому також не кожен може справитися з емоціями. Емоції – це те, що рухає нами. Нічого, я думаю, що він візьме медаль. В біатлоні, в длинному, я розчитую на те, що він візьме медаль. Він хороший стрілок, він може зібратися на біатлон. Це безумовно, як в нього це виходить, я не знаю. Але я думаю, що біатлон длинний, він медаль візьме. Ну і знову ж таки, я пропоную подивитися за те, як боровся Тарас Радь. І безпосередньо поспостерігати, повболювати за цього спортсмена і побажати йому успіхів подальшому. Тарас Радь – дебютант Паралімпійських ігор. Чим точно запам'ятається український спортсмен, так це бажанням спробувати себе у максимальній кількості дисциплін. 18-річний тернополянин заявився на 6 стартів. У біатлоні днем раніше Радь став 4-м. У недільних перегонах на 15 кілометрів він, як претендент на медалі, не розглядався. Але юнаку вдалося здивувати. Буквально 4,5 секунди відділили його від дуже почесного 5-го місця. Результат Тараса – 43 хвилини і 50 секунд. Це 7-й результат у перегонах. Поки без медалей, але попереду у Радя ще 4 виступи, серед яких і його улюблений біатлон. На попередньому чемпіонаті світу Тарас виборов 3 срібних нагороди на різних біатлонних дистанціях.
Ну і давайте зараз почуємо знову ж таки емоції від Тараса от по завершенні цієї гонки, наскільки він задоволений чи не задоволений. Задоволений результатом, бо я в лижних гонках не дуже, але тут нормально проїхався, так що нормально все. Тим паче найскладніша дистанція, не вистачає сил на таку довгу гонку, так ще? Так, ну на біатлоні вистачає якось на 15-ку, ну то в біатлон, я просто люблю біатлон. А в лижних гонках не дуже щось поки що виходить, ну надалі будемо ще тренуватися і все буде добре. Ну, тьфу-тьфу-тьфу, в тебе, в принципі, як по маслу поки все йде. Хороші результати, вчора четвертий, сьогодні сьомий. На що очікуємо, Тарас? На золото. Ні, візьму золото на біатлоні або буду в призах, це точно. Ну ось така впевненість у Тараса про те, що нагороди в нього будуть. І це безперечно, що спонукає нас на таку оптимістичну ноту. Я думаю, що якщо він буде вірити в себе, вірить в те, що він перед собою поставив, обов'язково буде все, що він сказав. Обов'язково. Ну а в нас чергове включення з Кореї. Давайте послухаємо, що скаже про цей змагальний день президент Національного комітету спорту інвалідів України Валерій Михайлович Ручка. Треба сказати, що Макс найбільше ураження має пов'язані з фінальною травмою. Це важкий атлет, важкий з точки зору того, що він пройшов через надзвичайні випробування, пов'язані з перебитим хребтом. І рівень травми хребта дуже високий. Тому спина не працює. Тут є страшні підйоми. І коли ми їхали сюди, ще за рік до початку Паралімпіади, всі сказали, це не траса Макса. Він тут не візьме золото. Він може взяти срібло, бронзу, більше бронзу. Бо тому що для таких уражень така траса, це олімпійська траса. Чуєте, це олімпійська траса, на якій важко йшли олімпійці. Йому на цьому підйомі з віражом і спуски дуже крутому і небезпечному, дуже важко з такою спиною було працювати. І ви знаєте, коли він йшов п'ятий, четвертий, на початку гонки, а попереду йшли лідери, американці і так далі, і так далі. І фора була досить відрив великий. Він грамотно, постійно нарощував темп. Вибачте, він не здох в кінці. Здохли всі суперники. 40 з лишнім секунд фори після того, щоб пройти 15 кілометрів на руках. Хлопець герой. Просто герой. Я вважаю, що Тарас Радь дуже непогано виступив. 18 років, слухайте. 18 років і так виступити на 15 кілометрах. Молодець. Це єдиний наш змагальний сет сьогодні. І він успішний. Він сьогодні дає величезний варіант. Другу золоту медаль на другий день, кожен день по золотої. Боже, якби кожен день по золоту, хоча це дуже важко. Дякую за підтримку, працюємо разом, перемагаємо, дай Боже. Ви відчуваєте оцю підтримку нашої національної команди? Да, безумовно, тому що я з усіма спілкуюся, я їх зразу ж поздравляю з їхніми результатами, з їхніми наградами, медалями. І коли вони стоять на п'єдесталі, я сама стою і все вспоминаю. Типа, я там стою. Хоча я дуже за них вболіваю. Це моя команда, я їх дуже люблю. Спорт нас об'єднив. Ми вже як сім'я, ми вже не можемо по-інакшому. У нас вже і діти в команді. Скоро будуть рождатися, я не знаю вже. Ну, класно. Я дуже люблю свою команду. Я вірю в те, що вони поб'ють всі рекорди в Пьончангі і прийдуть на Україну героями. Вони і так герої, а приїдуть ще кращими, ще більшими. Ну і ви знаєте, от великі спортивні події інколи стають сценою для демонстрації політичних поглядів. Один з таких сюжетів він читався ще до початку Паралімпіади. На Паралімпіаду вперше за часів існування, проведення паралімпіад приїхала північно-корейська команда. І ось на тему об'єднання двох Корей розмірковують наші колеги-журналісти. Давайте подивимося цей сюжет. Можливо, спорт і поза політикою, але громадяни Південної Кореї використали паралімпійську арену Альпензія не лише як трибуну для підтримки спортсменів, а й як спосіб політичного волевиявлення. Група активістів з'явилася в однакових сірих куртках з
співала пісні і скандувала лозунги за об'єднання двох Корей. Пхьончхан – це місце миру. Паралімпійські ігри об'єднують світ. А ми хочемо, щоб вони об'єднали нас із Північною Кореєю. Ми одна країна. Південнокорейці радіють самостійному дебюту північних сусідів на Паралімпійських іграх. Проте наголошують, на великих спортивних подіях дві Кореї мають бути представлені єдиною командою. До активістів долучилися і звичайні вболівальники. Сук Джингбор прийшов із родиною вболівати за спортсменів, а зрештою підтримав країну. Бачите, на цьому прапорі Корея одна, немає ніякого кордону, а блакитний колір символізує нейтралітет. Ми проти політичних скандалів, ми хочемо об'єднатися під єдиним прапором і жити мирно. Ще з прадавніх Олімпійських ігор на час змагань припинялися усі війни. Південнокорейці пішли далі та вирішили за допомогою Паралімпійських ігор усунути причини конфлікту та через 70 років об'єднати країну. Ну ось так. Буде чудово, якщо дійсно після цих ігор відбудеться об'єднання. Ну, але ми знову повертаємося до спортивної теми і, безперечно, очікуємо вже день наступний, де в нас відбудуться і лижні гонки, чоловіки на довгу дистанцію, жінки на довгу дистанцію 20 і 15 кілометрів відповідно. Але мені хочеться акцентувати увагу, що вперше на Паралімпіаді виступить Іван Ошаров, якому 36 років. Перший український сноубордист паралімпійської збірної України. І, до речі, єдиний наш сноубордист на Паралімпіаді. І змагатиметься він у кросі. Тож побажаємо йому успіху, як і всім нашим спортсменам. І дійсно будемо вболівати за наших. Я думаю, що завтра буде дуже хороший день і принесе він нам багато медалей. Тому що є Юлія Батінкова, яка спеціаліст по длинним дистанціям. Є Людмила Ляшенко, є Ірина Буй, Богдана Канашук, що поки починаючий спортсмен, вона для неї також це перша паралімпіада. Тому я думаю, що вона також буде близько. Ну, ці дівчата будуть боротися за вищі ступені. І Юля Батінкова, я думаю, вона от настільки буде викладатися, наскільки, мабуть, вона може, тому що вона любить цю дистанцію длинну і загалом вона може взяти золото. Но будемо дивитися, дай Боже, щоб так воно і було. Ми віримо в вас. Наша підтримка, ваша перемога.